За перший тиждень заходів складено 41 адміністративний протокол щодо іноземців та громадян України, які порушують міграційне законодавство. Зокрема, до адмінвідповідальності притягнуто 34 іноземців та 7 громадян України, які не забезпечили своєчасну реєстрацію іноземців або надавали їм житло чи інші послуги з порушенням законодавства. Всі ці порушники загалом сплатять майже 63 тисячі гривень штрафу до державного бюджету.